Шановні глядачі, а у нас на зв'язку вже наш гість. І це заслужений артист України, співак Сергій Бессонов. Вітаємо вас. Вітаю вас. Дуже раді вас бачити. Героям слава. І, звичайно, хочеться спочатку познайомитися з вами ближче. Бо дуже цікаво, коли саме музика прийшла у ваше життя. Це сталося в дитинстві чи вже у дорослі зрілі роки? В дитинстві вже прийшла музика в моє життя, мені її виконалось 6 років, і я вже тоді почав проявляти себе, почав співати в ансамблі, потім по життю так пішло, і з 13 років я вже почав співати на весіллях. Вже майже робота була. Так, і по цей день я працюю в культурі, тому мені дуже це подобається. І хочеться доносити і українські пісні, і українську культуру суспільству. А скажіть, будь ласка, ваші музичні смаки змінювалися протягом життя? Чи ви от як обрали собі класичні українські пісні, так і продовжуєте популяризувати українське? Я продовжую популяризувати українське. На весіллях приходилося співати російські пісні, російськомовні. Ну і так як я сам з російськомовного міста, так трапилось, я з Миколаєва, мені дуже приємно, що моє місто лишається незламним. Ось, ну, я завжди, мені подобались тільки українські виконавці, і я ріс на Іву Бобулі, на Оксані Білозір, на Івані Поповичу. Ну, мені дуже подобається українська, по-перше, українська мова дуже співуча. Так. Дуже гарна. Ну, мені, я ріс тільки на українській і на італійській музиці. Це тому дуже круто. Я лишаюсь незмінним. А скажіть, будь ласка, багато ваших пісень особливо полюбилося українцям. Особисто я вам вдячна за пісню «Іванна», бо чомусь з моїм ім'ям пісень не так багато, а у вас вона є і вона просто неймовірна. А у вас є ваша улюблена пісня з вашого ж репертуара? Можливо, є така, яка пов'язана з чимось особистим? Так, це буквально пісня, яку ми записали там тиждень тому, це пісня «Щастя». Вона, ну, дуже до душі, і я так сподіваюся, що і українцям вона дуже сподобається. І дуже сподіваюся, що будуть заходити на мій YouTube-канал і будуть дивитись, слухати, і мені буде дуже приємно, що будуть ще й ділитися цією піснею. Я також хочу. Вона дуже позитивна. Нагадати глядачам, що необхідно заходити на YouTube-канали наших виконавців, наших артистів. Своїми вподобайками, своїми поширеннями ви популяризуєте також українську музику. Ви допомагаєте не тільки нашим українським артистам, а взагалі українській музиці. Тому робіть, будь ласка, це частіше. Про що саме ця пісня? Про те, що не купиш любов за гроші, які б не були хороші. Не купиш за гроші щастя, тому і не варто грошима все вимірювати. Клас. Обов'язково послухаємо. Позитивна пісня, дуже весела, і мені дуже подобається. І останній час ми їздили до хлопців на передову, під Бахмутом ми були, відвозили гуманітарний вантаж. І також давали там для хлопців концерт, і дуже-дуже сподобалась хлопцям ця пісня. Вони аж витанцьовували під нею, мені дуже приємно, що українська пісня продовжує жити і поширюється серед не тільки цивільних, а також серед військових. До речі, я заходила до вас на вашу сторінку у Фейсбук, і я бачила, що ви багато берете участі і у благодійних концертах, і відвозите вантажі хлопцям прямісінько на передову, і влаштовуєте там концерти для них. Скажіть, як часто це вдається робити, і які, можливо, складнощі з цим виникають? Складнощі виникають такі, що я, ну, не викладаю там, потребуємо допомоги, перерахуйте кошти. Тобто своїми зусиллями ми робимо все можливе, щоб приблизити крок за кроком наших військових і нашу маленьку Україну до перемоги. Тому мені дуже буває складно, але серед своїх знайомих при спілкуванні, при співбесіді ми дуже багато спілкуємось про те, що хлопцям потрібна допомога. І ось
як тиждень тому ми закупили два тепловізори. За свої кошти я закупив. Ми з дружиною збирали доньки на квартиру в Києві. Багато років збирали. Ну так трапилося, що прийшла на нашу землю біда. Тому прийшлося витратити ці кошти на допомогу для наших Збройних сил. І продовжуємо витрачати тільки, щоб наші хлопці лишалися живими і повернулися всі додому живими. Дуже хочеться. Тому ми йдемо разом всі до перемоги. Звичайно, наближаємо кожен на своєму місці, на своєму фронті щодня перемогу. Віримо, що вона вже скоро настане. До речі, хотілося у вас запитати, чи змінилося ваше творче життя з початком війни та взагалі, як ви зустріли той страшний день 24 лютого 2022 року? Ви знаєте, ще 23-го ми з організаторами спілкувалися про проведення моїх сольних концертів у місті Києві і в людмісті Києва. Ну так трапилося, що 24-го я проснувся від вибухів. Перші 2-3 дні я зовсім не міг прийти зібрати себе докупи. Потім мені позвонила дружина в перші години, як почалась війна. Каже, почалась війна, я ще довго не вірив в це. А вже під вечір дружина мені позвонила, каже, ми в окупації. Вона поїхала до мами, до моєї тещі, поїхала в Снігурівку Миколаївської області. І їх вони потрапили в окупацію. І за місяць в окупації їм вдалося виїхати зі Снігурівки. І вони їхали до мене в Київ, і тільки після цього я зміг зібратись докупи, зібрати себе в кучу і почати працювати. Дуже було важко, тому що в такій ситуації не знаєш про що писати. Про війну за місяць вже людям, вона поперек горла стала та війна, дуже важко навіть було слухати про неї. Тому що в новинах, на кожному ютуб-каналі все тільки про війну. Це дуже страшно. Ми давали концерти спершу. Цими благодійними концертами я виїхав на ЖД вокзал в Києві. Ми на ЖД вокзалі для біженців давали концерти, потім ми поїхали, давали концерти такі більш-менш розслабляючі для маріупольців, для біженців у Львові. Я дуже дякую організаторам Анжелі Нарбоєвої, це організатор «Шлягеру року» фестивалю. Я дуже вдячний Рябчуну Віталію Миколайовичу, «Садиба Мюзик». Вони організовували перші концерти для біженців, для переселенців, для усіх. Ну, а потім так трапилося, що я прийшов до того, що не тільки біженцям потрібна наша допомога, а також вона потрібна і військовим. І ми почали, з Анжелою також Дарбоєвою, почали їздити по військовим частинам на благодійні концерти. І якось місяця за три я поняв, що не тільки піснею нашим військовим можна допомогти, а ще можна допомогти якби речами тими, що можуть привести до перемоги. Я подзвонив знайомим, вони в мене в ракетно-зенітних військах. Кажу, хлопці, є на передовій? Так, є. А де вони? Вони на Бахмутському напрямку. Мені дали телефони, ми почали спілкуватися напряму з ними. І вони казали, що їм потрібно, які ліки, які обладнання. І ми почали возити. Перша така масштабна наша допомога була разом з народним артистом України Василем Лещуком. Також він дуже допомагає, ваш колега, до речі. І з Анжелою Нарбоєвою ми поїхали в Миколаїв і відвезли карету швидкої допомоги. Подарували місту Миколаїв, моєму рідному місту. Мені було дуже приємно, що своєму рідному місту в складний час ми можемо допомогти. Я дуже вдячний цим людям, Віктору Павлюку, який був з нами, і в шпиталі ми після всього, як передали карету швидкої, ми дали концерт шпиталю для військових. Потім ми приїхали в Київ, і з цього дня у мене почалась така діяльність волонтерська. Завдяки фонду «З покликом у серці», який організував Олег Чигір в Івано-Франківську, ми почали
робити добрі справи для наших військових. Тобто все, що їм було потрібно, ми з ними домовлялись, спілкувались, все обговорювали, і вони давали нам ті списки, що їм потрібно. Ми дивились, що ми можемо в цей раз повезти, що ми можемо наступного разу повезти. Ну, так от ми почали волонтерити. Ну, а потім вже я від себе, тому що не завжди волонтерський фонд може теж, мені дуже далеко їздити з Києва до Івано-Франківська, тому я вирішив, щось знаходжу тут, щось мені передають з фонду, щось передає Василь Ілощук. І так, як кажуть, з миру по нитці для військової допомоги. Ну, це дуже круто, і ми щиро вам вдячні, що ви допомагаєте і словом, як то кажуть, піснею, і ділом, і взагалі всім, чим можете. Скажіть, будь ласка, а зараз от українська музика, вона відома у всьому світі. Як ви гадаєте, чи залишиться вона такою після нашої перемоги? Чи стане ще популярнішою? І що для цього потрібно робити вже просто зараз? Вона стане ще популярнішою, і я дуже, дуже хочу, щоб українська пісня жила вічно. І ми все робимо можливе, щоб наша пісня розповсюджувалась в кожний куточок нашого Всесвіту. Щоб завжди її всі чули і всі нами пишались. Бо Україна, вона сильна держава, незламна. Вже нею пишаються, тому хочеться, щоб ще пишалась нашою культурою, бо вона дуже, дуже різностороння. Якось так. 100% підтримую ваші слова, також цього дуже-дуже хочеться. І наостанок, звичайно, у нас є така невеличка традиція у нашому телемарафоні, щоб ви побажали нашим глядачам, всіх, хто нас дивиться зараз і потім буде дивитися на Ютубі або у Фейсбуці. Я хочу побажати нашим слухачам вперше, хочу побажати, вибачте, по-перше, хочу побажати миру всім, хочу побажати нашим військовим, щоб кожен з них повернувся додому живим, бо ми їх тут чекаємо, в тилу. Зі своєї сторони ми все будемо робити для того, щоб наближати нашу Україну до перемоги. Ну і ще хочу побажати нашим слухачам, щоб слухали нашу українську пісню, поширювали і розповсюджували, бо ми цього чекаємо і хочеться, щоб українська пісня жила вічно. Дуже вам дякуємо за такі теплі побажання. Звичайно, будемо підтримувати українську музику, українських артистів, бо це найпрекрасніше, що є у нашій культурі взагалі. Я дуже дякую, що ви доєдналися до нашого телемарафону. Маю надію, що незабаром ще зустрінемося. І нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях був заслужений артист України, співак Сергій Бессонов.